23 серпня у залі урочистих подій виконавчого комітету Славутицької міської ради відбувся святковий захід з нагоди двох важливих державних подій – Дня прапору України та Дня незалежності України. Приємно і це абсолютно символічно і правильно, що ми напередодні Дня незалежності святкуємо День державного прапору. Прапор, який майорить, височить над нашими будівлями, над школами, дитячими садками, державними будівлями, блокпостами. Але найприємніше, коли цей прапор піднімається на честь наших перемог. Перемог в спорті, перемог в науці, перемог на фронті. Це наш символ, і ми повинні його поважати. Приємно бачити, коли цей прапор сідається на приватних будинках, на наших оселях. Це справді наша духовність, наша відданість, наша батьківщина. Ви знаєте, незалежність – це дуже непроста штука, дуже тонка. Незалежність – це цілісність територіальна, незалежність – це економічний розвиток. В цьому році ми отримали старт дуже важливого проєкту, не лише для Славутича, для Чорнобиля, а для всієї України. Це має на увазі централізоване сховище упрацьованого ядерного палива. Це теж частина нашої незалежності. Централізоване сховище дає нам можливість зберігати не відходи. Тут головне розуміти, не відходи, а відпрацьоване ядерне паливо, стратегічний продукт, який в подальшому буде обов'язково використовувати суспільство, бо по-іншому не буде. Зберігати його на своїй території. Не сплачувати за це 200 мільйонів доларів в рік, а мати можливість ці кошти вкладати в економіку України і знову економічний розвиток, і знову ця залежність. 10% від будівництва сховища. Багато 10% чи мало, та це шалені гроші. Але ніхто не вірив, що будуватись буде в Чорнобилі колись сховище. Хоча де його будувати, як не в Чорнобилі, взагалі не зрозуміло. Ось воно будується, ці кошти виділені, угода підписана. Вже в цьому році ми реалізуємо перші проекти. Це безперечно школи, дитячі садки, це та інфраструктура, яка нам потрібна. Це ремонт доріг, капітальний ремонт доріг, реконструкція. А далі розвиток. А далі треба проєкт, який буде давати робочі місця, який буде давати енергонезалежність, який буде давати майбутнє Славутичу. До визначних державних свят та початку реалізації важливого проєкту для Славутича і України в цілому Юрій Кирилович вручив відповідні подяки людям, що приклали до цього багато зусиль – Володимиру Удовиченку та Віктору Шевченку. Володимир Петрович привітав присутніх зі святом і поділився своєю новою філософською формулою. Ми з вами побудували олігархічний, згідно теорії Адама Сміта і Карла Маркса, олігархічний, надмірно паразитичний капіталізм України. І ми повинні від цієї моделі з вами, і тільки ми, разом перейти до сучасних моделей. Отут скандинавська модель соціальної держави, до соціальної держави, не соціалістичної, соціальної, ринкової, капіталістичної держави, соціально орієнтованої ринкової економіки. Це складно? Ні. Ні, тому що шведи, норвежці, а зараз фіни будують потужну державу. І з одного боку трагедія, все розбалансовано, просто трагедія, війна. А з іншого боку є шанс, черговий шанс, із чистого листочка написати державу. І з місцевим потужним самоврядуванням. Передати повноваження, ресурси і відповідальність сюди, де відбувається реальне життя. Це фундамент української державності. І розуміючи, що від кожного з нас залежить, який буде в Україні, почати будувати. І ми побудуємо з вами. Обов'язково. Обов'язково. Я в це вірю. Пройшов в житті дуже багато. Все залежить тільки від нас. І це розуміння нас приведе до тієї України, омріяної України. І дай Боже нам сили, енергії, а Славутичу залишатись комфортним. Але розуміти тільки одненьке, за комфорт Славутича, за Славутич треба боротися кожної години, кожної доби. І Славутич буде Славутичем завжди. Хай нам щастить. Також вручив нагороди від Київської обласної ради кращим з кращих і нагадав про головну філософію Славутича, яку раніше можна було побачити на вітальних бігбордах, що були розміщені на в'їзді у місто. Від Чорнобильського лиха через духовність
до омріяного майбуття. Філософія закладена. І ще що там повинно бути? Там, Юрій Кирилович, повинен бути макет конфайменту і міжнародна співпраця від Чорнобильського лиха через духовність, через об'єднання до омріяного буття. І ще, як Славутий зустрічає перед заправочкою. Що там було написано? Місто сприятливе для підростаючого покоління і дружня до дитини. Ось головна філософія, ось головна ідея і меморандум поколінь. Тобто дивитися в майбутнє, але на основі того, що досягнуто в минулому. Без цього немає просто переписки на майбутнє. По тому отримали подяки за активну життєву позицію, сумлінну працю на благо міста та з нагоди свята найдостойніші славутичани. Достатку, добробуту, святом. І пам'ятаємо, при авторі цього рядку з кодексу етики, яким бути Славутичу, а відповідно незалежній Україні, залежить виключно від кожного з нас. Свято вас, з Днем Незалежності, з Днем Пропаги. Вітаю! Своє вітання висловив голова правління громадської організації ветеранів АТО Віктор Івашко. Попри все, у нас таке мирне знамено. Жовто-блакитне, правда. Плідне поле на фоні чистого голубого неба, здавалося б, найміцніше, але, на жаль, сьогодні наша країна веде війну. І це знамено є ще і бойовим стягом, який на сьогоднішній день стримує ворога на наших східних кордонах. Тому ми не можемо нагадати, тобто хотілося б нагадати ще про наших хлопців, які захищали і захищають, і, мабуть, ще будуть захищати, доки не буде наша перемога. Разом із заступником Євгенієм Арєф'євим вручили заслужені нагороди учасникам організації. Свої творчі виступи присутнім подарували талановиті славутичаночки Варвара Красківська, Вікторія Шевченко та Ольга Хвещук. Святом тебе, Україно, така улюблена і незалежна.